Это вот с пирогами, это у перезва это одно и то же? Нет, уже гинце. А коли это перезва? Перезвы вечером, как уже невесту завезли до жениха. Ага. Да, вечером. Угу. Да уже ж будут спевать песню такую. Уже, это уже ты перезваны спевать. Ми не хочем вашого пиття, ой, ми не хочем вашого пиття, покажете да наше дитя, що з нами годовалося, що з нами годовалося. Одина се захавало гусо, що з нами й да пило їло, що з нами й да пило їло, одина се да поїхало. Да уберуть якого мужика, да наложать вельон. Фасу, да, да плаття, да такі цицьки зроблять, да такого пузьо зроблять, да вже беременний, да вже йде, да вже лізе цілуватися до того батька да матері. А та я мати кричить, то не наше, то не наше, у нас такого не було, да Боже, да жарти, да сміхи, да, ето. Да будуть, а далі приведуть другого якого, може гето ваш, може гето ваш. І гето не наша, і гето. Да вже за третім разом вже приведуть невесту. Невесту. А так невеста спрятана у комнаті. Да, да.